кінець світу, а у нас Сашко Положинський вирішив прийти заздалегідь, поспілкуватися, можливо, останнє. Ми тут вирішили просто. Ні, просто реально таку тему почали. Як ви до цього ставитеся? Буде він, не буде? Чому концерт саме сьогодні, а не наступний? Ну, саме сьогодні я не знаю, чому нас цей клуб, в якому ми виступаємо, вирішив запросити саме на 14. Хоча вам 16, так? Хоча вам 16. Нам 16, але 16 нам було на початку грудня, насправді. Не сьогодні і не завтра. Цього ми хотіли привітати, пісню з Марічкою готували. Та можна, це можна, можна цілий рік вітати, я не просив. Щось ви слабо готували, судячи по тому, як ви почали. Ну і вже тільки вчора я зрозумів, що це лишається десь тиждень до заявленого кінця світу. І, в принципі, поки що запланованих концертів між нашим сьогоднішнім концертом і концертом кінця світу у нас поки що немає. Є тільки там концерти вже на пізніший час. Я думаю, ну якщо ми вже не виступимо, а кінець світу таки буде, то сьогодні у нас виходить прощальний концерт. Але тільки в тому випадку, якщо дійсно він буде. Так. Слухайте, люди, буде чи не буде, а сьогодні варто обов'язково піти на концерт гурту «Тартак». Звичайно, чому? Варто. Тому що на наші концерти завжди варто піти. Тому що ми дуже класний колектив і в нас дуже класні завжди концерти. На щастя, люди ходять. Ну, у нас завжди аншлаги, тому що ми хитро виступаємо в невеликих залах. Ага. Тому що коли ми виступаємо, коли ми виступаємо в великих залах, то аншлаги бувають тільки на ювілейних концертах. Mm-hmm. Тому ми ювілейні концерти робимо раз на 5 років. В минулому році ми зробили, коли нам було 15 років, в цьому році нам 16, то ще 4 роки чекаємо до ювілейного, якщо не буде кінця світу, знову ж таки. От. А чому ще класно сьогодні сходити на наш концерт? Да. Тому що ми сьогодні граємо багато тих пісень, які давно не грали вже на концертах. «Стільникове кохання» буде? Розкажіть. От якраз «Стільникове кохання» – це та пісня, яку ми 100 разів вже грали на різних концертах, а може тисячу. «Понад хмарами» теж ми часто граємо. От сьогодні буде дуже багато пісень, які ми граємо дуже рідко останнім часом. Ну, які, наприклад? Не можу відкрити секрети, тому що це будуть сюрпризи. А розтрусіть свої сідниці? Будуть. Все, ми йдемо. Все, ви йдете? Ми йдемо до вас. Я ж пам'ятаю, хтось же ж хотів, щоб ми заграли розтрусіть. Це була насправді Марічка, вона писала вам постійно. Я думаю, це кого, хто закидав мене цим. Слухай, а в принципі, воно як краще, виступати на таких от громадних концертах ювілейних, чи все ж таки, коли атмосфера така затишна і компактно, маленький зал? Маєш на увазі квартирник чи квартирник, так, або стадіон. Ні, насправді, ну по великому рахунку, мені більше подобаються наші ювілейні концерти, тому що це спеціально готується програма, тому що це там якісь там додаткові можливості, відеоекрани, світло виставляється під це все. Тобто це більше схоже на повноцінне шоу, яке би ми хотіли робити завжди, але не можемо робити завжди в силу того, що ми живемо в той час, коли більшість українських вартих уваги гуртів або ледь-ледь існують, або взагалі припиняють своє існування, то ну, тут особливо не розгуляєшся. От. Але ці клубні концерти, такі як сьогодні, вони теж мають свої позитивні сторони, тому що це таке дуже близьке спілкування. Можна побачити знайомі обличчя, ну, правда? То це їх можна побачити навіть, коли ти на великій фестивальній сцені стоїш, насправді, тому що зі сцени дуже добре видно. Але штука не в тому. Штука в тому, що люди, вони як ніби учасники процесу того, що відбувається на сцені. Вони там ці свої там стейджампінги роблять, вони замовляють тобі прямо пісні, вони щось там з тобою безпосередньо спілкуються, коментують. Ну, це таке... Як замовляють? Таке дуже, підходять, дуже так, сімейне Сашко, свято. Сашко, мені от цю пісеньку. Приблизно так. Приблизно прямо так. Смикають мене там нічого за руку, там типу, а Сашко, завдай. До них можна там до людей стрибнути, послемитися. Можна, ти стрибав зі сцени? Тисячу раз, напевно, так? Ну от, не виходить зробити це. Взяти. Я, мабуть, найбільш стрибучий артист зі сцени. Ще харчічно любиш ще стрибати з колонки на колонку. Та ні. Ну, не знаю. Не в цьому плані. Тим більше я рекордсмен не з кількості стрибків, а з часу плавання на людських руках. В цьому плані. Пару років назад десь на човні, так? Чи просто? На фестивалі. Ні. Без човна. На якомусь фестивалі, дай Бог пам'яті, Форт Місяць, чи щось таке. Коротше кажучи, на одному з фестивалів я стрибнув на людей. І вони не розійшлися. І вони мене як почали тягати. Ні, це вже відпрацьований процес. І я це дуже завжди заохочую. Я запрошую спеціально людей, щоб їх покидати зі сцени, щоб вони теж відчули цей кайф. От, і
На одному з фестивалів я стрибнув, і мене так довго тягали, що ми вирішили, що якби були представники книги рекордів Гіннеса, або ну принаймні книги рекордів України, то я думаю, можна було би зафіксувати. Це б зафіксували, я думаю, можна було дуже довго. Ну я майже на кожному концерті стрибаю людям на голови, і дуже часто я стрибаю не один раз, при тому, що вага мене під 100 кілограмів. Ні, цікаво, чи ні, вас дуже мало зараз. Ні, нормально, ми зараз вас влаштуємо. Ні, вас мало, я знаю. Зберіть тут чоловік 20, може. Зараз беремо. Чуваки, сюди будемо слухатися. Ритмотека, свіже відео, Тартак, дивимося і, звичайно, стрибаємо. Давайте, приєднуйтесь до нас. Під цей трек гоцалки такі не згасатимуть цю зиму і будуть люди зігріватися і відриватися. І виходити, одружуватися, виходити заміж. Так, тому що, виявляється, цей кліп знімали, можна ж про це говорити? Можна. На весіллі. На весіллі. Тобто, ну там, якщо подивитися, то видно, що це на весіллі кліп. Ну, там наречена бігала декілька разів і все. Ну, в принципі, там така туса, що... А як ти ще дізнаєшся, що це на весіллі? Тобто, наречена є треба, на весіллі. Щоб кидали. Там кидали. Так? Тільки ну, не, нам. Зір. Не нам. Не нам. Не нам кидали. Як воно пройшло, в принципі? Ідея спонтанна, ти кажеш, була, так? Ну, так, ми взагалі не планували. Ми просто приїхали і бачимо, о, класне весілля, класні там, типу, ну, умови, які це відбуваються, там, декорації, все. Класні люди, які нас запросили. Які там кажуть, хочете знімати? Так, будь ласка. Ми ж не проти, ми тільки за. Ну і приємні спілкування, молоді. Ну, просто все так співпало, ну, гріх не скористатися. От, абсолютно незаплановане відео, але мені здається, дуже позитивне. Дуже позитивне. Воно, звичайно, не бюджетне. Тут про бюджет нема говорити, хоча якщо порахувати бюджет весілля, то я думаю, це... Можна включити в бюджет вашого кліпу також. Якщо порахувати бюджет весілля, то можна сказати, що, мабуть, у нас один із найбюджетніших кліпів в Україні. От, але ну, безпосередньо, ну фактично нам обійшлося десь те, що ми заробили на весіллі, то ми потратили на кліп. Так що, в принципі, а були якісь цікаві моменти, там, я не знаю, як на весіллі часто буває, ну все що завгодно буває. Там. Наречена зникла, або когось з гурту може викрали. Ні, ну ви ж не думаєте, можливо, що ми не тільки виступали на весіллі, а ми ще там гуляли. А ні, такого гуляти нас не запрошували. Не запрошували? Ні. А ми вже собі розписали ці картини. Музиканти, сядьте, хай люди. А що, типу, сидимо ми, між нами молоді, і ми такі, типу, аааа! Ну, теж непоганий варіант. Я так думаю, що на наступному весіллі ми будемо домовлятися, що нас обов'язково посадити за один стіл з молодими, що ми будемо всім керувати, все, щоб заради нас було. Що там ті молоді, правильно? Так, для чого вони взагалі? Хай посидять тихенько. Але це на наступному. А цікаво, це був наш дебют. Для весілля, в принципі, якось пісні особливо відбирали? Ні, ну як? Весільні дійсно були? У нас немає весільних пісень. Ми просто склали програму за тим принципом. Частина пісень, які ми знаємо, що вони... Точно підуть? Вони, як правило, йдуть в більшості випадків на широкий загал. Угу. І частину пісень було замовлено безпосередньо молодими. Причому це були пісні не попсові. Ну, не по хардкору, але це не ті пісні. Стільникове кохання ніхто не замовляв. Ні, не те, що замовляли. Замовили там такі пісні, як «Не кажучи нікому», «Лицарський хрест». Тобто пісні, які, в принципі, можна знати лише в тому випадку, якщо ти дійсно глибоко цікавишся творчістю групи «Тартак». І, що було приємно, неабияк. Ну, і крім всього іншого, звичайно, ми включили в програму пісню «Ритмотека», оскільки знімали кліп на цих піснях. Ось які ви хитрі. Ми хитрі. А можна таке питання? Ми хитрі, але ми чесні. Ми чесно сказали, що ми хочемо зняти кліп. Ми чесно отримали згоду. Причому згоду як організаторів весілля молодих, так і гостей. Та. От. Ну, і крім всього іншого, мені здається, що для них це була забава. Вони знали, що ми знімаємо кліп. Вони знали, що на їхнє обличчя буде дивитися вся країна. Я думаю, що в більшості випадків це навіть цікаво. Ну, це якісь непередбачені події в житті. Це щось, що випадає із якогось там розміреного плину. Не просто весілля, а ще й зйомка в кліпі. Ну, мені здається, непогано. І «Тартак», мені здається, не найгірша група, в кліпі якої можна знятися. Тим більше на весілля запросили. Тим більше там є деякі суперзірки просто в кадрі.
Я взагалі, якщо чесно, не розумію, навіщо... Спілкування до речі? Навіщо ми? Ні, навіщо в соцмережах ставити питання вам, щоб ви спитали в мене, якщо в соцмережах є і я, і група Тартак, і можна безпосередньо спитати. Так ми ж не знали, люди, шукайте. А ви не знали? Ви не знали? Ні, ми знали, але просто у нас формат такий, ну, ви можете, в принципі, запровадити нову систему. Просто люди не знали, що група Тартак, який вже 16 років, теж знає, що таке соцмережі. Слухайте, я вже хочу запитати. Питайте, що то. Валентин Молока, наприклад. Да. Саш, а ти пам'ятаєш Рахов? Звичайно, я пам'ятаю. Що це мається на увазі взагалі? Це Валентин якийсь дружбан ваш? Ні, ні, я пам'ятаю, у нас був один виступ в Рахові на фестивалі «Європа-центр» він називався, чи якось так, чи «Центр Європи», щось таке. І ми тоді класно виступили, всім так сподобалось, всі кричали, ми вас обов'язково запросимо ще. І більше ні разу з того часу ми в Рахові не виступали. Так що я Рахів пам'ятаю. Тобто найближчим часом туди ні-ні, не ногу. Ні, я би задоволений, я задоволенням, не кличуть. О, Юлія Ямкова запитує, які виконавці у твоєму плейлисті? Чим харчується? Це складне питання, тому що в мене є величезний iPod Classic на 12 гігабайтів. Там закачано купа всякої музики, і він в режимі шафл видає мені все підряд. Що я сьогодні слухав, точно пам'ятаю. Братів Гадюкіних я сьогодні слухав, Хёрц я сьогодні слухав. І останнє, що я слухав сьогодні, це був Warren G. Regulate! Пісня. Та це взагалі всі пісні нашого формату, мені здається. Це не наш в тебе архівна пісня. Ні, ну буває інше. Ну так сьогодні співпало, що саме ці пісні були. Бо в мене шафл стоїть по альбомам, а не останні враження, можеш сказати, от в музичних якихось, музичне відкриття для тебе? Ой, ти знаєш, новенького такого нічого. Ну ми ж з тобою не бачились давно. Так, ну і все одно, ну от останнім часом, нові, за останні роки, я можу сказати, за останні десятиліття в мене є одне єдине велике відкриття. Ну, можливо, ще можна до цього відкриття віднести групу Хёрц, але поки в них тільки один альбом, важко говорити про це якесь глобальне відкриття. А так, що кілька альбомів – це Kings of Leon. Це єдине відкриття за останні там 12 років. Yeah. От дійсно. А все інше я або знав раніше, або особливо не вражає. Взагалі, сучасну музику я слабо доганяю. Видно, я вже з таким старим став Слухай, я хотів запитати про молодь і про, власне, слухачів. Чи змінюються вони? Чи відчуваєш ти, що слухач став якимось вибагливішим до музики? Ні, я думаю, що навпаки, масовий слухач став менш вибагливим до музики. Більше того, масовий слухач не знайомий з тією музикою, яку йому не пропонують. От якщо йому не нав'язують музику, він не слухає, він її не знає. І от я, як людина, яка там слухає музику вже впродовж багатьох десятиліть, причому слухаю дуже багато всього різного, що дають, що попадається і так далі. В колишні роки доводилось багато що вишукувати, тому що доступу не було до музики. І зараз там я чую, там починає цей чувак там з Black Eyed Peas свою пісеньку. Bim-bim-bim. І всі такі: "А, яка класна пісня!" Я такий: "I just die in your arms tonight." Ой. Починає свою пісню чувак з Maroon 5. А я є Коко Джамбо, а я є Мадонна вибігає із Абби програш. Тин-дрин-дрин-дрин-дрин-дрин. І такі, я сиджу, думаю, ну і що? Не зрозуміло. А в перервах між класними шматками зі старої музики нічого нового цікавого не з'являється. От в чому проблема. Дуже рідко трапляються винятки. Дуже рідко. От, ну, там... Amy Winehouse. Nope. Не дуже я її. Ну, окей, не з іншого стилю. Ні, ну, Адель класна, в принципі, але вона вже набила оскомину. Але до того, як її всі повизнавали, я багато разів слухав цей альбом. Та? І, ну, просто я почув там першу пісню, весь альбом одразу собі скачав на шару. І слухав, потім бас, там ми пішли, там Греймі, Джульджу, понадавали, все. Вже не цікаво слухати. Що буде далі, не знаю з нею. Бувають, там трапляються якісь класні треки, але ну, по одному треку дуже важко збирати, робити там якісь міру панік, як ні, ну можна робити собі збірки. Я маю на увазі, що якщо хтось випустив один трек, який сподобався, це не значить, що він уже такий класний, що він там 100 таких треків випустить. Друзі, ми сподіваємося, що після сьогоднішнього ефіру ви обов'язково додасте трек
треки гурту «Тартак» до свого плейлиста і будете на концерті? Ні, я, до речі, на цьому не наполягаю. Ні, ну як це, варіант, чому це ні? Це ж все одно на любителя. Ну, в принципі, я рекомендую, звичайно, групу «Тартак» до прослуховування, але не нав'язую. Так, спасибі, що прийшли до нас в гості. Дякую, що запросили. Вибачте, що так швидко втікаю. Концерт. Я думаю, що так багато говорите і так по темі. Так, добре. Все, я пішов. З нами, до побачення. Я вже пішов? Все, ні, ще сиди.